Усмілі мешканці знайшли сову зі зламаним крилом і не змогли її залишити в біді. Як виявилось, птаху збила автівка, та півтори доби вона пролежала у кюветі на узбіччі. Збиту та безпорадну пташку врятувала чуйна жіночка, яка підготовувала її та звернулася по допомогу до небайдужих. Відгукнулись зооволонтери. Завдяки спільним зусиллям совою з травмованим крилом зараз опікується зооволонтерка Анастасія Задерновська, голова громадської організації «Хвіст». Дала знеболююче, зараз зафіксую крило. Зооволонтери наразі шукають організацію, яка займається реабілітацією птахів, щоб забезпечити собі безпечне та комфортне життя. Ця історія є яскравим прикладом того, як спільні зусилля можуть змінити життя навіть найвразливіших створінь.